произошел опорос. Опоросилась наша обезьянка. Все вы знаете обезьянку. И опоросилась вчера. Ну, грубо говоря, сегодня сейчас туди-сюди будет им сутки поросятам. Значит, по опоросу вопросов нема, претензий нема. Все нормально, все отлично. Опоросилась 11 штук. И сразу же в первые сутки из 11 джу-джу. Три ушло на радугу. Трех штук. И то я утром пришел. Два было, пока пришел, опять до неї там через півчаса зайшов, уже третий лежит. И четвертый лежал, мы уже откинули четвертого, він начал шевелиться, то я его так потихоньку-потихоньку розкочегарив, и він вроде бы оклигав. А вообще четырех почти придавило. Ось такие поросята. Це вона тоже покрита аматором. Ну, получается тоже опорос. Обезьянку, опорос 11 штук и минус 3. 8 штук осталось. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. И тут 2. Бежит сюда. Давай, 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 давай. Туда, под лампу. Ховайтесь. Бежи туда. Бежи, маленький, бежи. Короче, вот такие опоросы. О, обезьянки. Это для нее и так 11 штук, это рекорды. Она такая у нас по опоросам не дуже. Было 7, было 2 чи 3. И было, по-моему, 10. А это 11 и 3 придавило. Ну, вот бывает таке. Грубо говоря, как 10 штук, то нормально было б. Ну, уже осталось 8. И то, сколько будет до конца, неизвестно. Цей так тут один уже восставший. Із мертвецов. Ми його єлі оклигали. Розкочегарював, шатав його, тряс. Робив йому масаж серця, то нормально оклигав. Я вже і не знаю навіть де він. А в нього, по-моєму... А, ось він. Ось стоїть він. У нього синяк на спині. Ось він, да. Да, оце він. Синяк на спині, ззаді, да. І вона ж, звісно, здорова. І ото така неоковира, і, коротше, отак. Ну, я їх посадив на 2 часа, потім покормив, опять посадив. І так раза 3-4 зробив, і зараз вони сюди всі під лампу лізуть, типу як гріться, привикли тут сидіти. Ну, а так, неоковира ти наша. Чвиркаєш, вуха насторожує. А в нього нога оцього, ножка. Не може наступати на ногу. Може нога поломана. Та ні, ну вроді би ж ходить. Видать. Та дай Бог пройде. Ну коротше, отак, отакий опороз. Все нормально, ну є жертви. Без жертв ніяк. Так, да, в того поросенка нога, я так придивився, він на неї не може і наступити, на ту ногу, от вона. Он він іде під лампою, бачите, не може наступити на ногу. Ну, я думаю, не поломана, бо оце він пищить. А може і поломана, та ні, навряд ли, щоб поломана. Може просто, ну, чуть-чуть наступає он. Ну, не знаю. Що буде, як буде. От, зараз буде лягати. О. Вона неспокійна якась. От ляже, встане. І за цього, що це вона ляга, встає по 50 раз. Навіть при опоросі, після опоросу, і за цього це в неї жертви. Якщо, допустимо, взяти барашку і машку Евки, ті сутки навіть більше не вставали. Там якщо раз встала якась і все, а це неспокійно. Ляже, встане, от і за цього і жертви. Хтось не вийшов вовремя і все. А ось оце порося, що з ногою. Ну не знаю, от у нього. Оця нога, ну що?
і на неї наступити не можна. Не знаю, що буде, як буде, але, коротше, таке. О, єлі наступ... Та він на неї, мабуть, і не стає на ту ногу, так. Да. Весь синій. Якщо виживе, назвемо кіборг. Так, друзі, на другий день. Поросята всі живі, здорові. Ну цей поросенок не може наступати на передню ножку взагалі. Де він там? Зараз я його піймаю і навожу йому бандаж. Думаю, поможе, і він зможе наступати на неї. Он він. Он вона, бачите? У нього зігнута, і він не може на неї взагалі наступати. А я навожу бандаж, щоб він рівно ставав. Обіцянка вже почала кушати, все нормально. Ну і поросятка вже все успокоїлась, вроді би не дали. Поставь. Так, друзі, давай сюди. Ось ми йому наложили бандаж отакого типу. Ну не знаю, щоб не так нога, типу рівніше, бо іди вже спокійно. Рівно ходи. Крикливенький. Коротше, подивимося, що буде. Ховайся, що. Отак. Еластичним бинтом. Поднесу його до мами. Через пару днів понаблюдаємо, як він буде себе вести. Хто його знає, що. Ну і будемо робити перев'язку. На перев'язки кожен день вечором, щоб з'являвся. Так, вон він ходить, ну йому вже проще наступати, він так ровненькою ножкою наступає. Буває рівно держа, буває... І пішов. Рівно, бачите, ставить, оп, рівно вже. Уже, та він мотається вже як блоха в штанях тут. Нормально, вон він бігає, він зараз, я думаю, сутки пройдуть, ну цей день пройде і... Нога буде в нього копитися рівно, і він буде мотатися туди-сюди. Ладно, дай Бог, подивимося. Ну, обіцяна заразюка така. Щось мені підказує ставить за щелевих полов пару свиноматок молодих, а обіцянку відправить в ковбасний цех. Як не одна головна боль однеї, так друга. Чвиркає. Так же, друзі, підкупив трошки сої. У мене тут було, ну ще докупив соєвого шротика. Соєвий шрот беру Харківська область, город Мерефа. Номер телефона по соєвому шроту. Там прямо в центрі, почти за центром, якщо їдеш в сторону Харкова, за центром 300-400 метрів. Поворот вправо, і там цех, де роблять соєвий шрот, ну, тобто жмуть сою. Отак. Ну, вона буває така мелка, а буває такими крупними кусочками. Так що, кому треба, і хто рядом живе, оставлю номер по сої під відео. Передавайте хазяїну привіт. Кажіть привіт вам від водолаги Стасяна. От, друзі, грубо говоря, 5 часов вечора. Ось так. Темно вже. Тут я двері відкрив, тому що жарище. Скільки у нас зараз? 26, да. А було до 40. Відкриваю. От, виходить, барашкини. 8 штук, ті, що вижили. 8 – це барашкини оці з менших, що ми останнього забирали. А ось її 6, що ми старших забирали. Ну ці, звісно, ну, такі побільше, ці вже давненько ж їдять корм, а ці тільки почали їсти.
я їм лампу, бо вони самі-самі менші з усіх, ходять вниз ось сюди, і вже в нас почався понос. Вон вже бачив, хтось вже дрище один. Уже почалось, сюрпризи пішли. Ну ладно, понаблюдаємо, хто іменно, що і як. Це Машкини, ну ці поноси в них не було. Йдуть хорошо, їдять дуже хорошо. Барашкини теж, поносів нема. Їдять хорошо, все хорошо. Так, эти, ну тоже с поносів не замечено, жопки чисті, сплять біля буржуйки, вон аж красні, вон жарко тут, зачем їм тут лампа, тоже нормально, корм їдять хорошо. Ну і эти, то же самое. Це один виводок з цими. Корм їдять хорошо, воду п'ють, дивлюсь, теж не жалується. Все нормально. Ну а так, друзі, я наблюдаю. По какашкам кукурудзна палочка, і вон таке, ну як, не понос, но не кукурудзна палочка. Сметана густа. І отак наблюдаю. Потім ще завтра гляну, хто іменно за цих. Ви бачите, тут то ходять густими, вон, кукурудзні палочки, ну хтось один уже сходив і жидким. Подозріваю, що той, під хвостом у нього черненьке. Ну завтра подивлюся, що і як воно буде, то тоді, да, він, ага, отой, кабанчик чи свинка, будемо боротися. Коротше, що, так у нас і є, все вже, всі. 30 поросят у нас тут, їх хоч 30, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, і тут опять 25, да, і тут теж їх 5, 30. От, виходить, 30 поросят із моїх двох опоросів. Кого придавили, кого я і сам убрав, бо були там такі, що вже непригодні, якби поросята. То наступило, то ще як цей у мене малий, неізвісно, що з ним буде. Як він буде з тою ногою, поможе цей бандаж чи ні, і як вона зростеться, і чи буде він, ну, виходить, він все одно з усіх самий медленний, отой, що з бандажом. Тобто є варіант, що вона його, ну, є у нього шанс, що його придавлять. Тобто він не вспіє відскочити вовремя, ну і так далі. Ну а там буду наблюдати. Звісно, погано в таких ситуаціях, як нормальне поросятко, красиве, хороше і з ногою проблема. Може так і дибать буде, не знаю. Коротше, буду держати вас в курсі, якщо що, покажу. Воду їм наливаю теплу, чисту, так само тут, чистенька, тепленька. Ну, ну, я думаю, оцих буде понос, бо ці самі менші, і вони практично предстарт не їли, оці барашкини. А так всі ті їли предстарт, навіть при свиноматці примашки оці 11 штук їли нормально предстарт. Я підсипав, кожен день вони їли. А ці барашкини практично вони їли, так ото. Ну, не знаю, що буде. І ось оцей малий, що вона йому наступила на ногу. У нього щось навіть задній сустав. Якийсь, ну, необичний. Воно то зажилось, рослось, ну, все одно він з усіх самий менший. Ну, а так всі, слава Богу, нормально. Я і забрав у барашки, тому що думаю, звісно, якби ще дні 5-8 подержати біля свиноматки, вони б крупніші були, але думаю, щоб загуляли примерно в одне время. Тобто, ну, там, желательно по один день-два перебої. І щоб так підгадати, щоб був опорос теж в одне время у цих свиноматок. Якщо там в кого більше, в кого менше, поросят переділив, поділив, ну і так далі. Думаю, так.
Ну і також наблюдаю по щільовим полам, зараз туди не піду, бо темно вже, там світа нема на щільових. Понаблюдаю, скільки ж мені все-таки туди штук оставить, 20 чи 25 оцих. Тобто, якщо зараз я до Нового року тих додержу і подивлю, що є ще свободне місто для 5 штук, то запущу оцих уже 25 штук. Оцей порося б'ється в цій клітці постійно. Зараз тут виясне і полізе в оцю клітку. І в них завжди хтось із покусаними вухами, або там, або отут. Тобто якийсь такий, видать, у них главарь. Оце, що це витворяє? Ну заморився, чого лізти? Що ти хочеш доказати? Що ти главний? Ти друга взагалі кімната. Тебе своя територія, будь на своїй. Зачем лізти на другу територію і огризатися? А тут теж барашки ні задніх не пасуть. Самі маленькі вон які. Ми ж саті якісь. Спинка така масивна буде. Помагайте йому. Бо той більший від вас. На 10 днів старше, помагайте менше. О! А, так там підтягнувся ще один, дивіться. Оце голодаючі, понагідалися, раді, і все нормально. Хтось дрище, хтось не дрище, ну, вроді би так по всім этим у нас дві клітки проблемних. Тут хтось дрестанув в оцій клітці і не понравився мені дрискунець там. Ну, то такий він не дрискунець, але все одно. Оці дві клітки зараз поки в мене під прицелом буде. Оця і оця. Подивлюсь, що буде завтра. Коротше, так, друзі. Туди пеньок укинув вон, і він чверкатить собі потихеньку. Все позакривав, щоб тяги не було. І тут ще, не знаю, ну, до утра буде тут ташки. Я їх не розрубую, спеціально такі, що сучкаті, ото пеньки, таке, що не розрубуються. Я так попиляв пилки на такі шайби товсті, щоб закидувати сюди. І мені то, що треба. Тут он цей проголодався їсть, а ті віддихають. Коротше, отак. Вон, вуха покусані, все, розібрався. Ну, зачем ото лізти? Неізвісно. І з усіх оці самі крупні. Це перші, що ми забрали від першої свиноматки. Ну вони, я думаю, вони всі зараз приблизно місяць-два, вони всі зрівняються. Як вони на щілях, ну там 20 днів різниці, ну особо так і, ну так видно, що чуть менше, ну 20 днів, а тут аж 9 днів. І ну різниці особо не буде, вони підтягуються. Тобто всі будуть на глаз однакові. Коротше, отак. Що тоді? Не будемо їм мішати, хай віддихають, лягають спати. А ми підемо теж вже віддихати. Все, управились, повбирали, почистили, насипали, водички поналивали, все в них нормально. Ташкент. І виключаю світ, отак. І все, і отак вони. Тут в них світильничок. Оцього світильника вистачає і цим бачить. Та вони то понаїдали, зараз спати полягають. Хто вже спить. Коротше, отак. Так що, друзі, всім спасибо за внимання. Будемо слідити за цей з 30 поросятам і за тим з бандажом на ноги. Що і як. Всім спокійної ночі.